Так, коли ми зараз це прочитали, ви знаєте, я згадав таку ситуацію, коли прийшли сини Ізраїля і дуже довго не було Мойсея. Сини Ізраїля прийшли до Аарона і кажуть: «Мойсея нема довго, і зроби нам Бога, який нас вивів». І Аарон каже подібну річ. Він каже: «Візьміть, достаньте кільця у ваших дружин, у ваших дочок і у ваших синів». І тут в книзі суддів ми читаємо в 24-му вірші: «Були золоті носові сережки, бо ізмаїльтяни вони». Тобто це каже про те, що люди, які прийшли до Аарона тоді і просили зробити Бога, не були євреями. Тому що єврейські хлопці не носять кільця ані в ушах, ані в носу. І тут ми бачимо, що він забирає золото у тих людей, які носили це як амулети, як оберіги. І він це золото забирає, і частину цього золота, бо це дуже багато золота, і частину цього золота використовує для того, щоб зробити ефод. І якщо ви хочете знати, що ж таке ефод, то ефод – це такий кітель, це такий жилет, який носив первосвященик. І коли ми читаємо книгу «Вихід», то